У Слов'янську пройшов дитячий обласний конкурс «Огляд дитячої творчості. Повір у себе». Конкурс незвичайний тим, що в ньому беруть участь діти з інвалідністю. Його мета – допомогти дітям з обмеженими можливостями повірити у свої сили, не боятися показувати свої таланти перед глядачами. У обласному конкурсі «Огляді дитячої творчості. Повір у себе» приймають участь всі діти з обмеженими можливостями з міст, районів, інтернатних закладів нашої області, також і Донецької облради. Тому ви сьогодні побачили велику кількість і Бахмут, і Параскавіївка, і Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ. Це є творчість дітей з особливими потребами. Він є дуже важливий для нас, тому що таким чином діти з особливими потребами ще більше стверджуються на цій землі, вони дарують своє тепло, свій талант. І, як ми бачимо сьогодні, це справді дуже талановиті діти. Загалом у конкурсі брали участь близько 500 дітей. На сцені танцювали, співали, декламували вірші, грали на музичних інструментах. Як зазначають самі учасники, для них це шанс розкрити себе, позбавитися страху перед публікою і просто отримати позитивні емоції. Багато впевненості в собі. І нам подобається виступати, любимо, ми вже не перший тут раз. Просто боялися, волновалися, виступили, все нормально. Такое счастье, не знаю, для мене це дуже особливо. Але якщо повірити в себе, все можливо. Конкурс «Огляд. Повір у себе» проводиться не перший рік. Він був започаткований Департаментом освіти та науки Донецької облдержадміністрації. Стати учасниками можуть діти з інвалідністю з будь-якого міста чи району області. Кожен заклад або місто району подають заявку до обласного палацу. Спочатку отримують від нашого департаменту освіти обладміністрації листа, де вони, скажімо так, бачать сроки до подачі цих заявок. І обласний палац приїздить до них, проводиться відбір дітей, і таким чином вони потрапляють в переможці. Для проведення та нагородження учасників конкурсу у цьому році з обласного бюджету були виділені близько 600 тисяч гривень. По завершенню виступів всі діти стали переможцями і отримали призи від організаторів. Це м'які іграшки, розвиваючі ігри та безліч інших подарунків. А кульмінацією свята став феєрверк з блискіток.